Як стало відомо з джерел МЗС, сьогодні уряд Китаю звернувся з пропозицією дозволити 20 тисячам китайців переїхати в Україну задля покращення демографічної ситуації. Проект буде діяти в Луганській та Чернівецькій областях. Також переселені 20 тисяч китайців будуть працювати над будівництвом та ремонтом доріг. Ми вирішили поцікавитися у чернівчан їхньою думкою з цього приводу. Негативно. Я як жінка не політик і не... Я кажу, не такий стратег, але наших людей безробітних, дайте їм роботу. Чи наші, ми не проти різних людей, які би тут жили, але щоб китайці тут працювали. Нашій молоді нема чим зайняти, гляньте, що робиться. Я вважаю, що це не може бути згоди. Треба питати людей. Я думаю, що не всі підтримують мою думку, що це такого не варто робити. І думаю, що... Багато людей наших знайшлося б на цю роботу, бо коли робили наше місто, коли робили до 600-ліття, то таких 600-ліття, я правильно сказала, то скільки наших людей було на цих дорогах, таких з навколишніх сіл, і просто душа радувалась, коли робилося, а зараз, звичайно, на наші дороги не треба шукати комусь гроші платити, нашим людям треба платити, і моя така думка. Абсолютно нормально. Нехай, якщо не можуть українці, то нехай справляються китайці, так. А чому б і ні? Або нам треба задуматись у всякому разі. Я думаю, що якщо в нашій державі не можуть самі наше справитися правління з цією ситуацією, то нехай. Демографія Чернівецької області та України на даний момент перенаселена, тому я негативно до цього відношусь. Нормально, дешева робоча сила може покращити українське становище, я так думаю. Я рахую, що це якби не помішає нашому суспільству, то що в нас стан доріг надто жахливий, скажімо так, і взагалі треба ремонтувати дороги, то що зараз всі машини також потрібно ремонтувати машини через наші дороги. І взагалі це дуже в круглу суму виходить всім автомобілістам, і взагалі це дуже, скажімо так, потрібно для нашого суспільства. Я думаю, що нашим українським дівчатам більше подобаються наші хлопці українці. А по поводу доріг, якщо вони зроблять дороги, то я кожному з 20 тисяч пожму руку, бо наш Укравтодор це не може зробити. Нехай ремонтують дороги, але з демографічною ситуацією, в принципі, для цього не потрібні китайці. Для цього просто... Краще покращили економічний стан громадян нашої країни. Тоді, звичайно, коли людина зможе утримувати свою сім'ю, вона і зможе, і, звичайно, народжувати більше дітей, тому що вони будуть впевнені в своєму майбутньому. А китайці тут ні до чого. Це просто хіба що якась додаткові руки робити якусь роботу. А далі? Це не демографічне питання. Це був першоквітневий жарт від інтернет-каналу «Чернівці ТВ». З Днем дурнів вас!